Весняні барви колориту. В міському фотоклубі Запоріжжя відкрито виставку творчого об'єднання митців, що зазвичай представляють свої твори на площі Маяковського. На презентації побували наші кореспонденти. Зазвичай колорит показує твори своїх авторів у виставковій залі лише раз на рік. Але цього разу вирішили зробити ще одну експозицію, бо є привід. У лавах творчого об'єднання з'явилося багато нових митців. Тож показати насправді є що. Цю експозицію відрізняє насамперед більш світла колористика та експерименти з технікою виконання. Техніка більш сучасна, вона, скажімо, є дуже мастихінової, мазкової техніки, вона відрізняється від академічного письма. І що стосується самих сюжетів, якщо ви подивитесь, рішення міських пейзажів, воно кардинально відрізняється від тих робіт, які ми представляли раніше. Оксана Бочар – непрофесійна художниця. Малювати почала лише 2 роки тому. У власній творчості використовує акрил, пастель та акварель, але пробує й олійні фарби. Найбільше подобається малювати тварин. Не знаю, чому мені хотілося завжди рисувати тварин, їх очі. Потім почала писати портрети і люблю легкі такі от набруски пастельні. Мені подобається, що пастель – дуже швидкий матеріал, і можна, в принципі, за 2 години створити якийсь сюжет на листі. Я пишу на наждачці, звичайній автомобільній наждачній бумагі. Один з ветеранів колориту Сергій Стовбухов вперше у своїй практиці звернувся до безпредметного живопису. Це теорія великого вибуху очами митця. Полеміку фізиків та астрономів, звідки взявся Всесвіт, він вносить свій власний погляд. Мені ця тематика дуже подобається, я люблю про космос всякі передачі дивитися. І от в цій роботі я попытався своїм, як говориться, способностям, умом представити, що таке ця теорія Великого Взриву, тобто откуда появилась Вселенна. Загалом на виставці представлено роботи 17 авторів. Багато з них – нові імена. Вливаються в ряди колорита нові імена. І ці імена як-то свіжістю своєю, професіоналізмом усилюють виставки, які у нас ежегодно відкриваються. Майже водночас з виставкою в міському фотоклубі «Колорит» відкрив експозицію в галереї «Афіна». Тож у городян та гостей міста зараз є унікальна можливість познайомитися з творчістю митців цього об'єднання у повному спектрі, а у самих художників показати власний талант та, можливо, отримати нових шанувальників.